Вітаю! В ефірі програма «Очі». Про найцікавіші події цього дня дізнаєтесь уже за мить. Без грошей та реєстрації. Як повертають до життя атовців цивільні медики? Ми будемо займатися людиною доти, доки це буде потрібно. Лісгоспи – водне підприємство. Лісники проти такого рішення Кабміну. Це є якраз перший крок до приватизації. Без м'яса та забав. Розпочався передріздвяний піст. Насправді важливо відмовити те найбільше, чого хочеш. У Львівському аеропорту скасували усі рейси через сильний туман. Від 7-ї ранку вильоти зі столиці Галичини відмінили у 7 напрямках. Зокрема, пасажири не полетіли до Варшави, Мінська, Вроцлава та Києва. А протягом дня приземлитися на місцевому литовищі зміг тільки один літак, який прилетів із Києва. Мав прилетіти 18:20, а прилетів у 7. Я по гучномовцю, я чув, що передали, що був рейс з Вроцлава на Львів, але в зв'язку з туманом його перевели на Київ, а відти вже автобусами люди будуть доставлені сюди, до Львова. Сотні пасажирів у залах очікування сподіваються на покращення погодних умов. Керівництво аеропорту розповідає, частину людей намагаються розселити у готелі міста. Пане десь може після 5-ї вже ситуація краще. Чекаємо рейс на Варшаву, він буде об'єднаний, там обіцяють дати більше літак і забрати пасажирів, які повинні були протягом дня вилітати. Була дуже погана видимість, хвилями буквально на півдинки з'являлася. У басейні спорткомплексі Франкового вишу помер першокурсник. 17-річному львів'янину під час плавання стало зле. Коли хлопця витягли з води, той був іще живий. Утім, приїзду швидкої він не дочекався. Що спричинило смерть, встановлюють експерти. Поліцейські з'ясовують обставини події, вирішують, чи порушувати кримінальне провадження. Хтось отримав поранення, хтось – важку психологічну травму від побаченого на війні. Втім, їх витягнули із того світу, прооперували, заспокоїли і відпустили додому. Та у мирному житті більшість демобілізованих військових залишаються сам на сам зі своїм болем і спогадами. Приймають таких атовців у військових шпиталях. Проте їхні можливості обмежені, а інформації, де можна пройти реабілітацію чи поспілкуватися із психологом, де-інде катма. Наші журналісти довідалися, як без грошей та папірця про місце реєстрації у Львові лікують атовців. Денис – один із тих бійців, які 2014-го першими потрапили на фронт. Він воював у 24-й залізній бригаді і в час одного з обстрілів отримав серйозні осколкові поранення. Військові медики зафіксували перелом хребта, і хоч тоді вони врятували хлопцеві життя, втім поставили його на ноги саме у 5-й львівській лікарні. Уже декілька років із захисником займаються спеціалісти неврологічного відділення. Зізнається, лікування не завершене, втім якщо б не реабілітологи, то і кроку не ступив би. На місяць назад мене визвали швидку допомогу, і так сталося, що мені дуже боліла спина, я не мог ні дихати, нічого. Звернувся сюди, пройшло не так багато часу, от місяць, якщо ви бачите, я ходжу, улибаюсь. Що саме більше мене вразило, що в цій лікарні я жодного разу, навіть за не одну пробірку, я ні копійки не заплатив. Зону фізичної реабілітації у неврологічному відділенні облаштували для цивільних. Тут відновлюється після інсультів, повертає до звичного життя тих, хто отримав параліч кінцівок. Втім, у реабілітації не відмовляють і атовцям. Когось керують сімейні лікарі за місцем реєстрації, інші дізнаються про можливість через знайомих. Це ті пацієнти, які мали якісь неврологічні ураження. Тобто це могли бути різні травми, і осколкові ураження, і контузійні ураження, і переломи, і поранення. Коливі. Варіанту типу «я втомлений» тут не буває. Тут пацієнт готовий працювати тричі на день, якщо він бачить тільки перші позитивні результати. А працювати є на чому? Польське та німецьке обладнання закупили за спонсорські кошти. Цей апарат називається «Мотомет». На ньому ми працюємо з паралізованою верхньою кінцівкою, нижньою кінцівкою, відновлюємо руховий стереотип кінцівок. Це у нас мануальні дошки, і тут ми працюємо з дрібною моторикою, паралізована кисть і пальці руки. Єдине, держава поки обмежує фінансування хворих. Грошей ледь вистачає на 9 днів перебування у палаті та інтенсивного тренування з фахівцем. Та цього для повноцінної реабілітації замало, певні медики. Не тільки поранені потребують реабілітації. Військова служба в бойовий час – це важке фізичне навантаження. Ці хлопці носять бронежилети, вони носять зброю, переносять вантажі, десь скачуть в окопи, перебувають тривало в вимушеній позі, десь часто переохолоджуються.
І вони часто повертаються з патологією хребта. Із перших днів війни атовцям зголосились допомагати і львівські волонтери. Лікар-реабілітолог Андрій ще 3 роки тому розпочав прийом поранених військових. Для цього власними силами відремонтував будівлю на території львівської психлікарні. Тепер тут кабінет із тренажерами, спеціальна кімната для масажу. А зовсім нещодавно цей волонтерський центр офіційно став одним із відділень психіатричної лікарні, де вже офіційно відновлюються атовці. На початку це була соціальна більша допомога і фізична реабілітація, тому що я сам реабілітолог. Зверталися з проблемами в болі в спині, ми і зараз продовжуємо ту допомогу. Але з 1 січня з'явилися в нас такий ідейний новий головний лікар, який сам був учасником АТО і своїм наказом створив це відділення. Тепер тут працюють ще й 4 психологи. Аби допомогти захисникам, вони пройшли спеціальне навчання. Це люди, котрі кожного дня переживають великий дистрес. Їм важко спати, їм важко спілкуватись, їм важко знаходити роботу, так, вони збуджені, вони уникають спогадів. У нас немає таких певних обмежень по часу, тобто ми будемо займатися людиною доти, доки це буде потрібно, доти, доки поки не буде якогось результату. Такі реабілітаційні центри – це суттєва допомога військовим шпиталям. Волонтери підраховують, за час війни лише сюди навідалось 1500 учасників АТО. Христина Волченська, Павло Замрій, програма «Очі». Аби не віддати лісові господарства в одні руки, представники державних лісогосподарських підприємств по всій Україні, зокрема і у Львові, виступили проти задуму Кабміну об'єднати лісгоспи в одне підприємство. Стратегію розвитку Кабінет міністрів розробив до 2022 року. В документі передбачив передачу всіх лісів підпорядкування одного централізованого підприємства. Зі слів лісників, рішення Кабмін прийняв кулуарно, тож зібралися біля Львівської обласної ради, аби висловити протест. Така реформа, розроблена 15 листопада, на думку лісників, може стати першим кроком до приватизації лісів і поставити під загрозу екологічну безпеку. Адже тоді буде єдиний власник на ліси в цілій країні, єдиний рахунок, а всі господарські функції опиняться в одних руках. Це є якраз перший крок до приватизації. Основна ідея – монополізувати управлінські функції, і тоді можна одним розчерком пера передавати у приватну власність, з ніким не радитися. Існує така реальна загроза, що державні лісогосподарські підприємства будуть ліквідовані, а ліси перейдуть у приватну власність, а відповідно працівники лісу, лісівники, а це тільки на Львівщині більше як 3-тисячний колектив, люди залишаться без роботи. Голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин вийшов до мітингарів та вислухав їхні вимоги. З цим документом передбачено створення єдиної юридичної особи, існування і економічна доцільність, і ефективність якої є вкрай сумнівною. Тому, безумовно, на наступному сесійному засіданні Львівської обласної ради ми підтримуємо вимоги лісової профспілки і того громадського сектору, котрий добре розуміє цю проблему. І все-таки будемо просити уряд зупинити реалізацію цієї стратегії. Аварія після аварії. Напередодні пізно ввечері у Львові на проспекті Червоної Калини трапилася ДТП. На мості зіткнулися 2 машини – Hyundai та Сангянг, внаслідок чого один із водіїв отримав ушкодження. На місце дорожньо-транспортної пригоди приїхала швидка допомога. Коли лікарі оглядали потерпілу, 3-я машина «Мерседес» в'їхала у фельдшера, яка стояла поруч, а потім і у карету швидкої. Постраждала 54-річна жінка-медик, у неї черепно-мозкова травма. Копи вже відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Горе-водіям визначить покарання суд. Це може бути штраф або навіть обмеження волі. Північній об'їзній Львова бути. Служба автомобільних доріг уклала договір на розробку проектно-кошторисної документації нового кільцевого сполучення. Вартість створення проекту дороги – понад 8 мільйонів гривень. Згідно із договором, розробити усю документацію має Інститут комплексного проєктування об'єктів будівництва до листопада 2018-го. За планом, північна об'їзна дорога має стати частиною міжнародного автобану, який сполучить портові Одесу та Миколаїв з польськими Гданськом та Гдиною. Для цього Бабіч Львова з нуля планують звести 24 кілометри дороги. Передбачено будівництво 3 естакад, декілька дворівневих розв'язок та сполучень на кшталт лист-конюшини, а також зон для відпочинку водіїв та біопереходами для міграції тварин. Сесія Львівської обласної ради відбудеться 5 грудня. Таке рішення сьогодні прийняли на президії. 71 питання з порядку денного, ймовірно, не встигнуть розглянути за одне сесійне засідання, переконаний голова ради.
Під час цієї сесії розглянуть 14 нових програм і зміни до чинних, а також блоки майнових та екологічних питань. Щодо затвердження головного фінансового документа області, то за нього, ймовірніше, голосуватимуть на позачерговій сесії наприкінці року. Вже почали розгляд питання, пов'язаного з проектом обласного бюджету. Проект зайшов в стіни Львівської обласної ради. Напевно, що з 5 по 19 число ми запустимо механізм слухання його у постійних депутатських комісіях, щоб ми на 21 грудня вийшли на слухання на позачерговій сесії питання про затвердження обласного бюджету на 2018 рік. Параскові Дворянин не буде поновлюватися на посаді першого заступника голови Львівської обласної ради, принаймні найближчим часом. Про це екс-чиновниця заявила сьогодні на прес-конференції. Окрім того, депутатка облради ще розмірковує, чи подавати апеляцію у другій частині позову, яку слуги Феміди відхилили. Нагадаємо, у ній йшлося про незаконне, на думку Дворянин, обрання нинішнього заступника Андрія Білоуса. Звільнення Параскові Дворянин окружний суд визнав незаконним 26 жовтня. Депутатка розповідає, серед основних аргументів у залі суду було те, що досі не оприлюднені висновки двох профільних комісій, які б мали напередодні розглядати питання про звільнення. Окрім того, нарікає, що про те, що її хочуть усунути з посади, дізналася в останній момент. У проєкті рішення, який подавався на сесію, звучала позиція тільки про мій звіт як першого заступника. Жодним словом не було зазначено про моє зняття чи призначення нового першого заступника. Мали би дати висновок і протокол дві профільні комісії. Комісія законності, її скорочено назву, і комісія регламенту. До сьогодні немає також на сайті обласної ради протоколу, який висновок дала комісія законності. У Львівській обласній раді пояснюють, поновитися на посаді Дворянин не зможе, навіть якщо захоче. Адже цього не передбачено і у рішенні окружного суду. Наголошують, у свою чергу теж будуть подавати апеляцію. Що ж до проведення голосування на сесії, головний юрист облради пояснює, і справді спочатку передбачили лише звіт. Однак пропозицію достроково звільнити Параску Дворянин вніс один із депутатів. Його підтримали ще 40 обранців. І саме така процедура передбачена регламентом. Таке ж рішення прийняла й так звана комісія законності. Дострокове припинення повноважень пані Дворянин розглядалося на комісії. Відповідно, комісія вирішила погодити такий проект рішення. Стосовно висновку комісії регламенту, то тут необхідно звернутися все-таки до представника самопомочі, який на той момент очолював таку комісію, чому він саботував. По регламенту обласної ради і по вимогах чинного законодавства не передбачено, що має бути декілька висновків комісії. Достатньо одного висновку. Обладнання та ремонт за 440 тисяч гривень. Сучасний офтальмологічний кабінет сьогодні запрацював у поліклініці на вулиці Лемківській. Ремонт приміщення обійшовся у 150 тисяч гривень, на 290 тисяч закупили медичне обладнання. Більшу частину коштів на оснащення дали представники Азербайджанської республіки у Львові. Лікарі ж радіють, тепер вони зможуть більш фахово надавати допомогу львів'янам з проблемами зору. Тут є щілина лапа, якої в нас не було. Ми можемо оглядати всі середовища ока. Можемо проводити під час цього огляд очного дна, під час на щілини лапи також. Далі є спеціальний такий апарат, який використовується майже всіх оптиках. Це є діагностика рефракції, рефрактометр, який ми використовуємо для підбору окулярів. Про те, як на фронті єднають закохані серця та як подружитися із 10-метровим пітоном. Зараз час для нашої традиційної рубрики «Цікавинки із соцмереж». Поєднані війною і Богом, бійці Львівської 80-ки обвінчалися у зоні АТО. Павло і Мар'яна розповіли, познайомилися на Яворівському полігоні. З того часу не розлучались. Разом перебували і на гарячому сході. Таїнство вінчання минуло без традиційної білої сукні, а замість мирного храму – передова й військові капелани. Утім, наречені щасливі. Пахне Різдвом. Білий дім уже прикрасили до свят. Атмосферний ролик опублікували в мережі. Свої творчі штрихи до оздоби додала особисто й перша леді Меланія Трамп. Над кожним вікном будівлі висять новорічні вінки із хвої, а до головної ялинки в домі веде коридор із гілок, припорошених білими блискітками. Крім того, резиденцію прикрасить пряничний будинок вагою 160 кілограмів.
Коли найкращий друг – 10-метровий пітон, а у 5-річної доньки Еда та Окі таких аж два. Плазуни Соні та Шер – домашні улюбленці. З одним обіймаючись на дивані, дівчинка спокійно дивиться телевізор. Змія, певно, нудьгує, адже позіхає. З іншим бавиться на газоні. Кадри з малою та рептиліями, від яких у користувачів холоне кров, батьки регулярно публікують на власному ютуб-каналі. Хочуть довести, якщо про цих тваринок дбати, вони зовсім не кровожерливі монстри. Хтось уже прикрашає ялинки, а для когось Різдво розпочинається із посту. Чим замінити традиційні смаколики, розповість Марина Пітиляк. У порівнянні з Великим постом різдвяний не строгий. У вівторок і четвер можна їсти їжу, заправлену олією, а в суботу і неділю – рибу. У всі решта дні тижня християни відмовляються від м'яса, яєць, молока і алкоголю. Дієтичний раціон, запевняють лікарі, для організму навіть корисний. Однак радять не плутати піст з голодуванням. Не підтримувати традицію також хворим, дітям і вагітним жінкам. На певний короткий період часу тваринні продукти можна абсолютно безболісно виключати, і це буде корисно. Окрім того, можна вживати рибу і про всі продукти з риби. Можна вживати бобові, тому що є певні захворювання організму, які вимагають повноцінного харчового раціону. І такий обмежений раціон може людині зашкодити. Багато людей впевнені, що постити дешевше, ніж купувати м'ясо. Перевіряємо. До прикладу, кілограм м'яса вартує 100 гривень. На ці гроші можна купити лише кілограм асорті з помідорів, перцю і шампіньйонів. На 100 гривень можна купити й фрукти або ж сухофрукти. Короб вдвічі дешевший. Крупи – найбюджетніший варіант, але поки не ходовий, розповідають продавці. І сир беруть, і ковбасу беруть, і рибу беруть. Поки що рибу трошки менше, ну, беруть потрошки, але не відчувається, що пост. Звичайно, кропи дешевші йдуть. Та, ну, риба і м'ясо – то взагалі дорого. А от у м'ясному відділі початок посту продавцям дається в знаки. Вже з першого дня попит на тваринну продукцію знизився. Почався піст зараз. Чи стали люди менше м'яса купувати? Багато менше. Багато. Та дуже слабенько, бачите, людей взагалі немає. Та головна заборона під час різдвяного посту – не їжа. Священники наголошують, перш за все, варто обмежити себе у галасливих розвагах і більше часу проводити у молитві. Не можна одружуватись, натомість таїнство хрещення проводять незалежно від посту. Правдивий піст – це є той, коли ми відмовляємося від чогось такого, що ми надзвичайно сильно любимо. Є частина людей, які в сьогоднішньому дні не бачать своє життя від соцмереж. Обмежити свою присутність у тих соцмережах, це для людини буде так само постом. Я хрещена християнка. Піст – це очищення душі, тіла. Те ж саме здоров'я, до речі. Насправді важливо відмовити те найбільше, чого хочеш. Так? Отут в тому є піст. Тобто, якщо у людини є спокуса, наприклад, до цигарок, так? Так, чи до дуже надзвичайно солодкого, чи до якогось такого слова недоброго. Так? Чи якщо буде йти якась бідна людина, я їй дам булочку з сосискою, і вона її з'їсть під час посту. Але вона за рахунок того виживе. То я зроблю добре чи я зроблю погано? За цих 40 днів варто посповідатися. Під час святкування Нового року тим, хто постоє, дозволено їсти рибу і випити трохи вина. Марина Пітеляк, Антон Лакіза, програма «Очі». На сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Сюжети випуску переглядайте на нашому сайті. А також телефонуйте на безкоштовну гарячу літню телеканалу. На все добре!